В зв'язку з загостренням на лінії зіткнення президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції в районі проведення ООС. Ті, хто мають владу в Україні, повинні бути на Донбасі, хоча по черзі, це дуже важливо. Важливо, перш за все, бійцям. Важливе розуміння, що їх підтримує влада, що влада не ховається в кабінетах, а знаходиться там, де дійсно складно, і там, де дійсно люди герої, там, де дійсно люди вирішують судьбу, чесно кажучи, України, захищаючи її кордони. Тому що, хто там буде працювати потім в високих кабінетах, якщо кордони нема буде кому захищати. Ворог продовжує нарощувати сили, тому головнокомандувач відвідав найгарячіші позиції, де постійно обстрілюють наших захисників. Працюють ворожі снайпери, а територія навколо замінована. З початку цього року в районі проведення ООС загинуло 26 українських воїнів. За останні 2 тижні ескалації на одній з позицій Україна зазнала чимало втрат. Дійсно така складна дуже ділянка. 4 наших військових було вбито окупантами, а ще 2 було поранених. Тобто 6 людей, на жаль, це була така ситуація. І один військовий, який допомагав, врятовував їх і загинув, підірвався на міні. Наші військові постійно констатують, що російська сторона не дотримується жодних домовленостей. Тому повсякчас українські воїни боронять суверенітет і незалежність вітчизни, стоять на захисті кожного громадянина України. Їхню мужність і відвагу президент України відзначив нагородами. Військові роблять все, щоб захищати нашу державу і щоб втримувати і перезавантажити, втримувати режим припинення вогню. Ми розуміємо, що коли б'ють по наших бійцях і є загиблі, всі розуміють, що відповідно армія відповідає. І це зрозуміло. Данило Панасюк, Тетяна Бернацька, військове телебачення.